ця брутальна, скажена, геніальна, епічна історія просто вириває твоє серце з грудей у найкращому розумінні цього слова. І це круто. Неймовірно круто. Том Кінг. Deceased. Гадаю, як на 2020-й, то саме цей комікс просто ідеально вписується у скажений рік. Звичайно, тут далеко від прямих паралелей, але вірус, ізоляція і загалом катастрофи та конфлікти по всьому світу викликають не найкращі думки. Тому, коли, як не зараз, записувати огляд на Deceased. Не хотілося б надовго зупинятись на самому виданні, але є декілька важливих моментів, як хороших, так і не дуже, не відмітити які я просто не можу. Почну з хорошого. Дуже атмосферно виглядає кров на обкладинці. Вона незвично виблискує на світлі під різними кутами і одразу натякає на те, що далі буде зовсім не солодко. За це точно плюс. З менш привабливого – це безпосередньо сама обкладинка. Таке враження, що її просто наклеїли на основу коміксу, і з часом вона просто вицвіте і не буде виглядати так симпатично. Та й обкладинка як така не найкращий варіант. Насправді можна було обрати якусь іншу із доступних альтернативних, які би приваблювали читача одразу же після першого погляду. Але це суто моя суб'єктивна думка. І з ще одного невеличкого нюансу можна відмітити так званий gap loss. Це коли сторінки дуже щільно склеєні між собою, і коли ти відкриваєш комікс наповну, все одно втрачаєш шматок малюнку. Це трапляється буквально на перших сторінках, де голова Дарксайда просто зникає між сторінками, і, чесно вам признаюся, коли читав комікс перше, то не одразу зрозумів, що тут відбувається. Щодо всього іншого, то тут особливо нема що виділити. Хард як хард, сторінки матові, краще би делюк, звичайно. Тим паче, що є своєрідний спін-офф Deceased Unkillables. І разом на полиці у делюксі їм би було дуже і дуже комфортно. Перед тим, як я почну розповідати про саму історію, мушу відмітити один момент, який мене турбує до сих пір. Як на мене, він зовсім нелогічний і викликає подив та питання. Наприклад, коли Бетмен непомітно прикріпляє на кіборга жучка. Жучка, Карл! Тобто ви хочете сказати, що максимально технологічний чувак, у якого все тіло це по суті одна велика технологія, не зміг відчути, що на ньому висить жучок? Щось я дуже в цьому сумніваюся. Хоча, якраз завдяки тому чіпу, про який я тільки що бомбив, Бетмен дізнається, що кіборга викрав Дарксайд. І разом із своєю компашкою ці паскудники мучать нашого металевого друга. Десаад особливо знущається над кіборгом і взагалі вириває тому язик за дуже навіть непогані, але образливі жарти в сторону Дарксайда. Десаду вдається дізнати, що у кіборгу сховане Anti-Life Equation, якщо дослівно це рівняння антижиття. Воно дозволяє контролювати думки усіх без винятку живих істот. Щоб дало витягти це рівняння із кіборга, Дарксайд викликає чорного рейсера, щоб кіборг не загинув під час цієї процедури. Але, як завжди, щось пішло не так, і наша спрагла до всесвітнього контролю компашка пошкоджує це рівняння, яке мутує у вірус, і з цього моменту починається тотальний колапс. Десад розуміє, що це кінець, і щоб хоч якось врятувати ситуацію, майже на останньому подуху відправляє кіборга на землю. Але це, на жаль, стає чи не найбільшою його помилкою. Вірус має дуже паскудну структуру і вибрав у себе органічні і технологічні характеристики. Іншими словами, він може поширюватися як органічним шляхом, скажімо, через подих чи дотик, так і технологічним. От як через мобільний телефон, телевізор, інтернет і тому подібне. Кінцевий результат – особа перетворюється на своєрідного зомбі, метою якого стає зараження усіх і всього навколо. А далі починається самий сок. Насправді, неймовірно цікаво спостерігати, як вірус поширюється і заражає усе довкола. Адже майже у кожного з нас в руках є телефон, і ми без задньої думки ним користуємося. Гадаю, якби коронавірус мав такі ж особливості, нам би було ой як невесело.
Хоча і зараз не подарунок. Та найбільше захоплюють уваги кадри, як Вірос вражає відомих героїв і як вони, спираючись на свої сили, просто місять один одного. Це словами не описати, це потрібно бачити, бо шкала брутальності і жорстокості подеколи просто зашкалює. Дуже несправедливо, як на мене, що Беца виплили майже на перших сторінках. Гадаю, найкращий у світі детектив щось би та й придумав. Хоча, мабуть, довге сидіння за Бет-компом погано впливає на твій стан. Звичайно, це мій улюблений епізод, бо Бетс так просто не здається і у костюмі містера Фріза, щоб якось сповільнити поширення вірусу, робить усе можливе і дає цьому світу, бодай, маленький шанс на виживання. Сцена з Альфредом і Деміаном дуже крута. Маленький спойлер – син замінить батька на цьому достойному посту. Ви тільки уявіть собі, яких масштабів ця катастрофа, коли весь світ майже одночасно поринув у небуття. Тепер він не ділиться на добрих і поганих, тепер це світ заражених і чистих. І хто ти був до цього, не має жодного значення. Ще хвилину тому ти розривав зомбі на шматки, а тепер цілуєш на прощання рідних і тікаєш за межі атмосфери, щоб рятувати планету від своїх надприродних сил. Ось ви стояли пліч-о-пліч і відбивались від навали скажених, а тепер ти своїми амазонськими руками відриваєш голову свого кібернетичного товариша. Коли ти це все бачиш, то в голові воно просто не вкладається. Взагалі, персональні сцени боротьби і втрат для кожного з героїв дуже особисті. Як Супермен пробує врятувати своїх батьків, але розуміє, що вже пізно, їхня боротьба із зомбі-флешем – це просто розрив шаблону. Насправді, у прямому розумінні цього слова – розрив. А ще я просто кайфану від Костянтина його чорних жартів. Нехай у сеттингу зомбокаліпсису і цих жахіть, можливо, і не дуже доречно, але кожен з його панчів завжди влучний. Чи варто читати Deceased? О, однозначно так. Окрім незначних прогалин, це комікс-екшен, де після кожної сторінки ти думаєш, що гірше бути, ну, вже просто не може. І ледве стримуєш пульс, усвідомлюючи, що весь жах ще тільки попереду. Тут неймовірно захопливо розглядати кожен рух, кожну баталію, бо всі вони заслуговують статус епічних. Тому я більше не буду кидати спойлери і просто скажу – марш читати! Дякую за увагу, сподіваюся, відео сподобалось. Чекаю на відгуки і ваші думки у коментарях. Вподобайка та підписка, звичайно, роблять цей світ кращим і дарують вам плюсик до карми. Наразі у мене все. Тисну вам руку і до нових зустрічей. Па-па!